Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Хочете виростити міцну та здорову розсаду томатів? Тоді це відео саме для вас. В ньому я розповім, як правильно розрахувати терміни проведення посіву насіння томатів на розсаду, щоб вона не потягнулася і не була замалою на момент висаджування її у ґрунт. Спосіб вирощування розсади може бути одним з трьох. Можливо, ви щось дасте свій якийсь спосіб, напишіть за це в коментар. Саме легкий, але не дуже раціональний спосіб вирощування – це так званий спосіб вирощування розсади з відкритою кореневою системою. Як він виглядає? Сіємо в плашку чи в ящик, потім розсада, коли підростає 2-3 справжніх листика, ми її вириваємо і перепікіруємо, трішки роздвигаємо її між собою, щоб збільшити її життєвий простір для кожної окремої рослинки. І таким чином ми можемо ще трішки підростити розсаду. Спосіб класний в тому сенсі, що можна багато розсади на обмеженій площі простору вирощувати, але добре розвиненою розсадою з бутонами ми навряд чи отримаємо, тому що неможливо дотримати без розставляння, без розширення життєвого простору. Вона рване просто до джерела світла. Тому невеличка розсада буде добре розвинена. І на вирощування такої розсади, точніше розсади таким способом, вам знадобиться 30-35 днів. Ось запам'ятайте ці цифри. 30-35 днів. Якщо ви збираєтесь висаджувати, наприклад, цю розсаду 20 травня у відкритий ґрунт на грядку, відраховуйте від 20 травня 30 днів і посіяти таку розсаду треба буде приблизно 20, ну максимум 10 квітня. Інший спосіб вирощування розсади – це касети по 180 приблизно мілілітрів кожне вічко об'єм. В такої касеті можна виростити також добре розвинену розсаду, і на її вирощування вам знадобиться приблизно 40 днів. Дуже гарно, що при вирощуванні в такому об'ємі касети ми, коли будемо пересаджувати, не будемо пошкоджувати кореневу систему. На відміну, як при вирощуванні з відкритою кореневою системою, коли ми зі стелажа її вицмикуємо і корінці пошкоджуються. При пересадці вони будуть певний період відновлюватись, і це затримує вибуховий розвиток рослинки після висаджень. А ось коли в касеті вирощуємо, ми її витягуємо, не пошкоджуючи кореневу систему, висаджуємо на нове місце, і вона одразу починає розвиватися на новому місці, не витрачаючи свої ресурси на відновлення кореневої системи. Але мінус вирощування в касеті – то те, що ми не маємо можливості по мірі підростання цієї розсади роздвигати її, давати додатковий життєвий простір окремій рослинці. Ось тому більше 40 днів в касеті я особисто не радив би нікому тримати, і ми особисто не тримали. Інакше вона просто починає витягуватись. І третій спосіб, який ми зазвичай використовуємо, і я раджу, якщо є можливість, друзі, вам також використовувати спосіб вирощування будь-якої розсади по можливості в горщиках. Горщик – це, на мій погляд, ідеальний спосіб вирощування будь-якої розсади, тому що ми можемо, по-перше, саме в розсадному стані виростити добре розвинену рослину, можемо пересаджувати по мірі підростання в горщики побільше, що ми і робимо. Спочатку ми сіємо в невелику касету, потім пересаджуємо в невеликий горщик, об'ємом приблизно 150-180 мл, як касета, за яку я перед цим розповідав. Розставляємо, трішки підростає, а потім для того, щоб ще коренева система краще нарощувалась, ми пересаджуємо в горщик об'ємом 0,5-0,6 літрів. І знов маємо можливість роздвинути. Ось така розсада вже у нас виростає добре розвиненою, такою, що вона раніше почне віддавати вже врожай. Так ось, друзі, щоб вирощувати таким способом, я вам хочу сказати, на наших багаторічних розрахунках ми використовуємо приблизно 55-60 днів.
Друзі, якщо ви в пошуку гарного професійного насіння в невеликих кількостях, я посилання на таке насіння залишу в описі під цим відео. Ми вже переважно більшість для себе насіння овочів і квітів замовили, отримали. На цьому завершую. Дякую ще раз за увагу. Гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!